Слава Богу, дорога церква Ісуса Христа. Перед початком зібрання я прочитаю Псалом 61, 6 віршика по 9. «Тільки в Богі успокоювайся, душа моя, ібо на Нього надіжда моя. Тільки Он – твердиня моя і спасіння моє, убежище моє, не поколеблюсь. В Богі спасіння моє і слава моя, крепость сили моєї і упование моє в Богі. Народ, надійтесь на Него во всякое время, изливайте перед Ним сердце ваше. Бог нам прибежище». Цей день Бог нам подарував такий прекрасний. І ми прийшли в цей вечірній час прославити Його за це спасіння, яке Він дав. За цей день, може, який ми мали, ми подякуємо Богові. І також, які нас є нужди, які бажання є, ми будемо приносити перед Богом. Давайте встанемо і помолимося. Отець Небесний, пристали перед лицем Твоїм, Господь, це вечірішній час. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, Господь, що Ти беріг нас до цього часу, Ісус, напрочуд цього дня, на роботах, в школах, де хто знаходився, Твоя охорона була над нами, Боже, в дорогах. Слава Тобі, хвала і подяка, Боже, ми можемо в цей час зібратися всі разом тут, на цьому місці, Господь. Ми просимо, Боже, Твого благословіння, Боже, на це вечірнє зібрання. Благослови кожного проповідуючого, Господь. Спів, Боже, благослови, вірши. Все хай це буде во славу Тобі, Боже, а нам нас будову, Господь. Ти благослови всіх нас в цьому вечірньому зібранні. Тобі в одному хай прибуде слава, вічний Бог. Амінь. На початок цього зібрання заспіваємо псалом «У молитві схиляюсь». Я тобі на нас пристаю, твоє слава прийду, і на серце благаю.
Дорога церков Ісуса Христа, давайте всі разом скажемо слава Богу. Слава Богу. В Біблії записана одна подія. Коли Ісус починав своє служіння і Він вибирав собі учнів, написано, що Філіп іде і находить Нафанаїла. І каже, ми знайшли Месію. І Філіп, і Нафанаїл говорить до Філіпа і каже, чи може бути що хорошого із Назарета? Він запитав таке питання до Філіпа, чи може бути що хорошого із Назарета? Далі ми читаємо історію. Філіп каже до нього, пойди і подивись ти сам. І коли приходить Нафанаїл до Ісуса, ще Нафанаїл не встиг нічого сказати. Но Ісус звертає свою увагу до народу і каже, «Вот подлинно християнин, в которому нет лукавства». «Вот подлинно ізраїльтянин». І слідуючі слова, які я хотів, щоб ми звернули, кажуть на ці слова увагу, які говорить Нафанаїл. «Господі, почему ти знаєш мене? Господи, почему ти знаєш мене?» Свій час Давид говорить такі слова. «То що є чоловік, що ти помніш його, і син чоловічий, що ти посіщаєш його?» І в цей час Філіп задає вопрос. «Господи, почему ти знаєш мене?» Ісус дає йому зразу відповідь. «Нафанаїл, я бачив тебе прежде. Я бачив, як ти сидів по тій смоковниці. Я бачив тебе». Він бачив Нафанаїла. Він бачив те серце, яке Нафанаїла. Як воно іще. Іщить істини, іще спасіння. Він бачив. І потому він знає його. І сьогодні нам треба було позадумуватися і задати цей самий вопрос. Господі, почему ти знаєш кожного із нас? Я знаю, що Бог знає мене не по моїх ділах. Не те, що я щось добре вчинив, чи я якийсь добрий, чи я проповідаю, не по тому знає Господь мене. Господь знає мене, по тому, що заплачена дорога ціна. Він заплатив дорогу ціну за мене і за кожного із нас. І тому він знає кожного із нас. Щоб нам не прийшлося йти по тій дорозі Вія Долороса, яку він вже пройшов. Ті муки, ті страдання, щоб нам не прийшлося йти. Він сьогодні прийшов до нас на це місце. Ібо Біблія говорить, де двоє ілі троє зібрано во ім'я моє, там і я посреди вас. Він прийшов, щоб благословити. Но, якщо ми відкриємо серце своє і почуємо, що Господь буде говорити до нас. І тому читаю я слідуюче місце, це буде Захарія, 9 глава, 11 стишок. «А що до тебе, раді крові завета твоєго, я освобожу узників твоїх із рва, в котором нет води». І слідуюче місце, яке я хотів зачитати, це буде 4 царств, 3 глава, 16 стишок і нижче. «І он сказав, так говорить Господь, делайте на сей долині рви за рвами, ібо так говорить Господь, не увидите ветра і не увидите дождя, а долина сия наповниться водою, которую будете пить ви, і мелкий, і крупний скот ваш. Но этого мало пред очами Господа. Он і Моав предасть в руки ваші. І ви поразите всі города укрепленные, і всі города главные, і всі лучшие деревья срубите, і всі источники водные запрудните, і всі лучшие участки полевые
портите камнями, поутру, когда возносят хлебное приношение, вдруг наполнилась вода по пути от Едома, и наполнилась земля водою. Перше місце, яке я зачитав, я хочу, щоб ми всі звернули увагу на ці останні слова. Я освобожу узників твоїх із рва, в которых нет води. В которых нет води. Цей стишок, він був зачитаний в п'ятницю на молитовному служінні. І я звернув у щось мені ці іменно слова запали в моє серце. В котором нет води. Значить, Бог, говорячи ці слова, він хотів іменно показати це, що є і рви, в яких є вода, і є рви, в яких і нема води. І я звернув на ці слова увагу і задався вопрос, що іменно Господь говорить в цьому стіжку, каже, що освобожу я узників із рва, в котором нет води. Значить, є велика потребність тієї води, щоб була вода в тому рві. Якщо б була вода в тому рві, не треба було б спасати. Та людина могла б сама вилізти, якщо води там є, якщо там є вода. І друге місце, яке я зачитав, Господь говорить, йдуть три цара на Моав, щоб сражатися з ними. Ну, йдучи по цій пустині, 7 днів вже як нема води. І народ він змучений, не маючи води. І звертається цари і каже, є у вас пророк Господній. І кажуть, є пророк, і призивають Елісея. І Елісей, прийшовши до них, і йому кажуть, щоб він попросив Господа. Бо кажеться їм, що Господь їх собрав на це місце три цара, щоб погубити її. І Ілля каже, призовіться Госліста. І коли призвали Госліста, Біблія говорить, що рука Господня коснулася Єлісея. І коли коснулася рука Господня Єлісея, Єлісей почав пророкувати і каже, ділайте рви за рвами. Вопрос здається, пустинне місце. Народ цей втомлений, 7 днів немає води. Но слово Господнє, копайте рви за рвами. Ще одна опасність. Йде, знають ці три цара, що йде проти них, що вони йдуть проти війська. І якщо військо друге Моавське почує і вийдуть їм навстречу, вони в долині, і якщо вони почнуть робити ров за рвами, яка то опасність. Навіть при тому, щоб якщо втікати, ров без води, якщо впав, велике пораження і бистро. Но Господь каже, копайте рви за рвами. І Біблія говорить, що каже, поутру, коли вознесят хлебное приношение, вдруг наполнилась вода по пути от Едома, и наполнилась земля водою. Дорога церковь Ісуса Христа, коли буває ми без надії, ну коли Господь говорить своє слово, значить його треба виконувати. Каже, копайте рви за рвами, а на утро Бог послав свою воду. Хоча не було дождя, хоча не було вітра, но прийшла вода Господня. Я знаю, що Бог, якщо ми будемо перевіряти своє життя,
Копатися в своє життя. Робити церви, це серце пустим, чистим, щоб Бог міг послати свою воду, Він обільно пошле її. Я хочу ще одну історію нам всім наповнити. Це буде, вона записана в Діях святих апостолів. Давайте ми припомнимо, коли апостол Павел і Сила, вони проповідували слово. І вже не мали время, вони проповідують слово. І за ними жінка ходить і воскликає, що ці мужі є діти Божі. І він звертається до неї в своєму негодуванні і каже, во ім'я Господа Ісуса Христа, нечистий дух, вийди. І коли цей нечистий дух повинувався, і ця жінка стала свободна, ці госпожа, які віджали, що ця жінка, вона вже не приносить їм цього дохода, вони придають їх в темницю. Але я хотів би звернути нашу увагу на картину, яка произойшла після. Коли Павло і Сила, вони є в темниці. Біблія говорить, що в полночі вони почали співати. Вони почали молитися і співати, восхваляти Господнє ім'я. І внезапно, Біблія говорить, внезапно заколібалось це місто. Заколібалось це місто, в якому вони були. І всі брами, вони відкрилися. І всі узники позбігалися, і пробуджується страж. Бачите цю картину, хотів себе умерщвити, но Павел говорить до нього і каже, не причиняй собі ніякого зла, бо ми є всі тут. Приходить цей сотник і каже, браття, мужі, браття, що мені робити, щоб спастись? Я хотів би звернути наше внимання на те, що не було ніякого великого вітру. Нічого особливого не було. Но апостол Павел і Сила, хоча в цій пустині, де вони вже не можуть проповідувати, але вони відкрили своє серце для Господа і почали славити Його велике ім'я. І коли вони славили Його велике ім'я, Бог прийшов. Він послав свій дощ благодаті. Він послав ті реки води живої. І наповнився все те місце, наповнився водою. І всі позбігалися. Біблія не говорить, що всі почали втікати із того місця, але всі позбігалися на те місце, де були Павел і Сила. І в кінці і сам страж, главний страж, він приходить і каже, що мені робити, щоб спастись. Як Біблія говорить в другому місці, каже, із чрева потекуть реки води живої. Браті і сестри, давайте ми сьогодні в цьому служінні, в цей час благоприятний, який нам подарував Господь, почнемо копати рви за рвами, глибинятися в своє серце. Може, ми вже залишили першу любов, яку колись нам Господь дав, коли ми ревнували, коли ми іскали, коли ми все міняли на те, щоб бачити і бути в присутності Господь. Перед нами зараз молитва. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися до Господа і відкрили наші серця перед Богом. Я знаю, що Господь прийшов на це місце, бо Він сам сказав, «Якщо вас двоє ілі троє сибрано в ім'я моє, там і я посреді вас». Як тяжко для Господа дивитися на нас, коли ми в мученні, коли ми в пустині ти ходимо без води і томимося. Вспомнимо історію за Агар і Ізмаїла. Коли він там в пустині без води присів і чекає своєї смерті. І Агар одійшла на відстань і каже, не хочу бачити смерті сина моєго. Дорога церква Ісуса Христа, давайте запитаємо своє питання сьогодні. Чи легко на Ісуса, який претерпів страдання, боль і муки, дивиться на свою невесту, яка так мучиться в цій пустині. Давайте склонимо наші коліна і призовемо Господнє ім'я
І він відповість: «Амінь». Боже мій, Батько Небесний, приставши перед Твоїм святим лицем, я перше всього хочу воздати Тобі славу і благодарення, Господь, за те, що до цього часу, Господі, Ти милуєш нас, Господь. Ми недостойні, Господі, але Ти милуєш, Боже. День за днем, Господь, обновляється Твоя милість над нами, Ава Отче, хвала Тобі, Дух Святий. Я дякую Тобі, Боже, що Ти пострадав за нас і пролив свою святую кров, Боже, і зділися за нас ходатаєм, Боже. Слава Тобі, Господі, Боже. Навіть якщо в чому ми согрішаємо, Господь, Ти є наш ходатай, який стоїш, Боже, Ава Отче. Алілуя, Господі Боже, Твоя кров проливалася за нас, Боже, і ми призиваємо Твою святую кров в цей час молитви, в цей час благоприятний, молимо Твої милостині, Боже. Ти нам подарував сьогодні служіння, Господь, і ми призиваємо Твоє святе ім'я, Господі, прибудьте з нами, Ісус, не очай, не оставляй, Господь, облячай, Господь, ну, щоб ми, Господь, приблизилися до Тебе, Господь. Даби Ти міг говорити до наших сердець, Господь, а наші серця були відкриті, Господь, і готові прийняти те слово, яке Ти будеш говорити до нас. О, Боже мій, благослови, Господь, весь хід цього служення, Боже, я віддаю в Твої руки, Господі, і молю Тебе, Боже, благослови, Господь, руководи Духом Святим, Боже, хто буде вставати за цю кафедру, Боже,
Ти, Боже, благослови, Господь, даби Твоє помазання було на кожному, хто буде говорити, Боже, хто буде співати. Боже, даби вся слава линула для Твого імені, Господь. Благослови, Господь. Благослови, Господь, так же, хто буде розказувати вірші, Боже. Ти благослови, Господь, а наші серця зроби плотяними, даби приймали цю пищу, Боже. Благослови також і наші молитви, Господь. Я молю Тебе і благаю Тебе у ім'я крові Ісуса Христа. Прибудь Ти з нами, прийми подяку, вічний Бог, Отець і не Дух Святий. Амінь. Я до Ісуса, проділа Його святі, я до Ісуса.
що мені з тобою ти, тебе береть і я люби, хорошо тихий час ночной, Ісус прибивай з тобою, хорошо мені з тобою все, даже в горе любовь тебе, даже если темно. Научи меня верить, мой Бог, научи меня верить и ждать, ждать, когда я увижу чертог и приму от Тебя благодать. Но пока я живу на земле, научи силу духа крепить, чтоб не заблудиться во мле, чтоб печаль в своем сердце разбить. Научи сделать радостной жизнь и все страхи из сердца прогнать. Научи понять слово «крепись», когда больше не хочется ждать. Научи меня верить, мой Бог, научи верой душу лечить, как бы не был ко мне мир жесток, научи с этой верою жить. Помоги мне построить свой мост под названием «Молитва Отцу». Я на этом мосту частый гость, и он держит меня на плаву. Тот, кто встретит меня на мосту и утешит меня, и поймет, я к ногам Его вновь упаду. Научи меня верить, Господь. Аминь.
Як я бажаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою я все переможу, тільки з тобою на серці роса. З тобою я все переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу. Слава Богу, брати і сестри, за цей час, який Бог нам дарував. Ви знаєте, кожен із нас, які йшли на це місце, я думаю, ніхто не вийшов з дому, ніхто не вийшов за порога дома свого, перед тим, як перевірив себе в дзеркалі, щоб побачити, чи все є на місці, чи все є в порядку, чи всі причесені, чи все з нами добре. І ми виходили з хати, і кожен з нас про це заботився. Але ми прийшли сьогодні на зібрання, і перед нами це дзеркало є, Боже Слово. І кожен із нас, знаєте, ми порою так робимо, що свій фізичний наружний стан ми піклуємося, ми заботимося, ми переживаємо. А порою за внутрішній або за духовний наш стан, порою ми заглядаємо Біблію, і бачимо щось, можливо, ми не так поступаємо, а думаємо, ладно, хай буде. І ми з тим залишаємося. Але я думаю, що кожен з нас, так само, як і за наружний стан свій піклуємося і переживаємо, так само ми повинні за внутрішній стан. Але не про це я просто хотів би нам нагадати, щоб
Заглядаючи в Слово Боже, і що ми чуємо в зібранні, щоб ми дійсно переглядали своє життя і своє серце, і переживали, щоб в нас все було добре. Знаєте, коротенько хотів би я поділитися Словом Божим. І проста така тема положилась мені на серці сьогодні. Як хочете, щоб з вами поступали люди, так і з ними поступати. Тобто поступайте з людьми так, як хочете, щоб з вами поступали. Як ми хочемо, щоб люди до нас відносились, так ми повинні до їх відноситися. Кожен із нас хоче і любить, щоб нас поважали, щоб нам добре слово сказали, щоб нас похвалили, або щоб з нами дружили. І це є нормально, це є добре. Хотів би я прочитати Слово Боже, яке записане Євангелія від Матфія, 7 глава, Нагорній проповіді Ісуса, 7 глава і 12 стишок. І так, во всьому, як хочете, щоб з вами поступали люди, так поступайте і ви з ними, ібо в этом законі пророки. Думаю, дуже ясно написано. І Ісуса річ, або те, як Ісус провідував для людей, Він дуже ясно і дуже просто говорив людям. І той, навіть який, можливо, і нерозумний, той, який, можливо, і не учений, але він міг зрозуміти Ісуса проповідь. Він міг зрозуміти ті слова, які Ісус говорив. Для самих простих людей Ісус говорив, і воно було понятне. І Він об'ясняв, і Він на Нагорній проповіді дуже багато Він говорив таке просте, житейське, яке повинно для нас, тобто яке є полезно для нас. І так само Ісус говорить в цьому випадку, каже, що так як ви хочете, щоб люди з вами поступали, так ви і з ними поступайте. Якщо ми хочемо, щоб люди нас любили, нам повинно любити. Перед цим говорить попередні стишки, з першого стишка, не судіть, да не судімі будете, ібо яким судом судите, таким будете судімі. І якою мірою меряєте, такою і вам будуть мерити. І ви знаєте, каже Ісус, що якщо ви будете судити когось, і вас будуть судити, як ви будете людям мірити, тобто в ті часи, якщо десь пішов щось на базар купити, то от мірили там кружку зерна або муки, і можна заплатити, і вони вам отмірюють, не до кінця насиплять муки, або буде воздух, або можна напротив, можна мірити так, що взяв, набрав, що там продається, його запакував туди добре, доверху, щоб так, аж щоб він переповнявся той стакан, чи чим вони міряють. І каже, що як ви міряєте людям, як ви набираєте, можливо, того зерня в стакан, так і вам буде одмірено. Чи ви скудно міряєте, чи устається до верха, ще трохи устається, чи ви міряєте так, щоб до верху наповнити, щоб переливалося. І простий такий примір. І далі ми читаємо знову в Луки подібне місце, 6 глава із 31 стишка. Ті самі слова почти. І як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступаєте з ними. І 37 і 38 стишок. Не судіть, не будете судімі. Не осуджайте, не будете осуджені. Прощайте і прощені будете. Давайте, і дасться вам мірою доброю, утрясеною, нагнітеною і переповненою. Отсиплють вам і лоно, в лоно ваше. Ібо якою мірою мірите, такою же міриться і вам. Далі говориться так само, що не судіть, не будете судімі. Прощайте, і буде вам прощено. І так само Ісус очить в цій молитві, якій Отче наш ми молимося, прости нам, дороги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І так як ми прощаємо, нам прощається. Ми бачимо приміри із Біблії, коли візьмемо примір за Амана, коли він помислив проти іудейського народу або проти Мардухея, спочатку воно почалося, а потім далі воно пішло до всього іудейського народу. Як Аман хотів, щоб з ним поступили, пам'ятаєте, як він прийшов, той цар сказав йому, що робити тому чоловіку, кого хоче почтити цар. І Аман думав, що це для себе. І він давай перечисляє, як він хоче, щоб з ним поступили. І перечисляє все добре, все саме таке, саме возвишене, перечислив, як він хотів би, щоб з ним поступили. І, виходить, обертається це на Мардухея. Тобто, для Мардухея він повинен це зробити. І ми бачимо, що Аман хотів саме найлучше для себе, саме возвишене, щоб на нього всі подивилися, щоб за нього всі подумали добре. А виходить, це для Мардухея. І так само другий примір, він поставив це дерево і хотів повісити Мардухея на ньому, або те місце приготував для Мардухея. І тоді ми знаємо в кінці, що так як він видумав для Мардухея, так і йому зробилося, і він був на тому самому місці убитий або повісений. І ми бачимо в цьому примірі, що так як ми хочемо, щоб з нами поступали, тобто як ми будемо поступати з людьми, так і з нами поступлять. В другому місці написано, що якщо меча берете, то і мечом погибнете. Як ми поступаємо з людьми, так і з нами поступлять. Далі ми бачимо історію за Йосифа і за його братів. Як вони з ним поступили худо або коварно, із лукавством поступили, його продали в Єгипет. І далі життя продовжається, і вони, не знаючи його братя, зустрічаються з ним далі в житті своєму. І так як вони поступили із ним, так і він потім, виходить, поступав із ними. Тим самим лукавством, які вони для нього проявили, так само і він поступив з ними, коли уставили братів його в темниці, і батько їх не був довольний. Я думаю, ми всі цю історію знаємо. І бачимо і в тому, як ми будемо поступати з людьми, так і з нами поступлять. Як ми общаємося з друзями, яких ми друзів маємо. Можливо, якщо ми наговаримо на друзів, ми знаємо, що і потім, тобто, той, хто наговарює на друзів, або той, хто наговарює на ближніх своїх, тоді того будуть знати, як той, хто наговарює, і буде за нього говорити. В школі, як ми будемо поступати із студентами або з вчителями, так і з нами будуть поступати. Так само і на роботі. Ми хочемо, щоб нам заплатили чесно, щоб все для нас було добре, щоб нам більше получати, а менше робити. Так кожен думає або стремиться до того, або получати більше, ніж ми, за ту працю. І ми хочемо, щоб все було чесно, і щоб нам все дали. А порой, як приходить нам комусь заплатити за якусь роботу, то ми порой одержуємо від зарплати, або, можливо, ти йому сказав більшу ціну. Тобто, ви договорилися на більшу ціну, а ти йому заплатив менше. І ви знаєте, як ми будемо поступати з людьми, так само і з нами поступлять. І потім ми будемо думати, чому нам не платять, чому нам не віддають гроші. Я не хочу, щоб хтось подумав, що в примір беру, не було такого зі мною, так що не думайте або не переживайте. Я просто кажу примір, який є серед наших людей, серед християн. І хотів би, щоб кожен з нас пам'ятав, що да, порой і буває нечесно, порой і буває, що з нами не поступлять правильно. Але, несмотря на то,
все равно зі своєї сторони ми, християни, лучше оставатися обіженим, лучше оставатися тим, з яким неправильно поступили, ніж бути тим, який неправильно з кимось поступив. Лучше бути тим, кому довжні гроші, ніж бути тому, хто позичає і не удає. І, ви знаєте, такий життєвий примір в моєму житті, що якщо є, я думаю, мої діти, було таке, що десь знайшов копійки в кармані в якомусь, і то не є мої копійки, і знаю, чия то одежа була. Це як ми ще були малі. І знайшли ці копійки, і ми знаємо, чи вони є, але ми їх для себе взяли. А тепер виростаємо, і своя така купільниця маленька є. І ви знаєте, ложимо, я туди кидаю копійки, а вони все меншують і меншують. І так само, як я поступав, як я був дитиною, як я не розумів, як я, можливо, брав те, що не було своє, і тепер від мене беруть те, що не є їхнє. І ви знаєте, таке просте, але в житті воно так і є. Як ми сіємо, так ми будемо пожинати. Як ми поступаємо з людьми, так і з нами будуть поступати. І в кінці хотів би я ще раз для нас прочитати цей стишок. І як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. 6 глава, 37 стишок Луки. Не судіть, не будьте судімі. Не осуждайте і не будете осуждені. Прощайте і прощені будете. Давайте і дасться вам. Мірою доброю, утрясеною, нагнетеною і переповненою осиплють вам в лоно ваше. Ібо якою мірою мірите, такою же отміриться вам. Як ми хочемо, щоб з нами поступали люди? Як ми хочемо, щоб до нас відносились люди, як за нас говорили, так і ми повинні з людьми поступати. І каже, Ісус сказав, що саме на перша заповідь «Возлюби Бога свого всім серцем своїм, всією душою, всією крепостю, всім розумінням своїм». І каже, ближнього свого, як самого себе, так як ми самі себе любимо, як ми самі за себе піклуємося, так і давайте будемо піклуватися за других. І так, як ми самі себе любимо, будемо любити і других. І нехай нам Бог в цьому допоможе. Такий простий закон, або таке просте правило Ісус говорив для людей. І много говорив Він простого, такого понятного, життєвого, що люди можуть робити для себе. І, тобто, що кожен із нас може ісполняти. Нехай нам Бог цьому допоможе. Йому за все нехай буде слава. Амінь. Ми встанемо всі разом, заспіваємо. Пока огонь любви чудесний. Пока огонь любви чудесной горит в груди во мной живой. Мы силы юные совместно употребим на путь святой. Мудрость прекрасная, молодость ясная, сил здоровья не жалеет.
ти, друже, мій, не забувай. І життям, і ділом ти своїм Його в світі прославляй. Боже, милий, дай жити свято нам, пам'ятати про Твою любов. Сили нам пішли, від гріха звільни, дякуєм за все Тобі. Треба всі гріхи лишити нам, грішнику це пам'ятай. Не забудь Христа прийняти сам, все життя Йому віддай. Боже, милий, дай жити свято нам, пам'ятати про Твою любов. Сили нам пішли, від гріха звільни, дякуєм за все Тобі. Пам'ятай розп'ятого Христа, молодих своїх вітах. Прославляй Його усе життя, будеш скоро в небесах. Боже, милий, дай жити свято нам, пам'ятати про Твою любов. Сили нам пішли, від гріха звільни, дякуєм за все Тобі. Боже, милий, дай жити свято нам, пам'ятати про Твою любов. Нас часто сили не вистачає перемогти самих себе і сказати щиро: Боже, каюсь, до Тебе йду, такий, як є. Ми можемо гріх в собі носити не день, не два, а цілий рік, і при цьому на показ молитись і співати Господу пісні. Та чи угодні такі жертви, коли у серці є злоба, коли не можемо відверто мій гріх свій визнати сповна? Коли ми брата не прощаєм, йому руки не подаєм, сестру сестрою обмовляєм і при цьому жертву в дім несем? Але які сліпе й кульгаве на свій жертвник ми кладем, та коли в серці гріх плакаєм, вогонь на жертву не зійде. Із наших вуст, що вже нечисті, яка, скажіть, тече вода, чи може гарно і урочисто з них Богу линути хвала? Ні, друзі, це не та подяка, не та хвала, жертви не ті. Бог каже: святість, ось ознака, що жертву ти приніс мені. І я прийму її з любов'ю, і вогонь на жертвенник зійде, бо ти в моїй пречистій крові серденько вже обмив моє. Я радій тим пісням, хвалінням, приємний є для вух моїх. Почую я твої моління і відповідь подам на них. Хай Дух Святий наш дух освітить і дасть нам щире каяття, щоб ми могли Христу служити усе своє земне життя. Відкрите серце, дух смиріння нас хоче бачити Ісус. Він кличе всіх: прийдіть до мене, я збережу вас від спокус. Нас часто сил не вистачає, щоб гріх перемогти в собі, та силу в Бога хто черпає, той переможе в боротьбі. Амінь.
подождет меня небесная родина, город мой, тобою построен и ждет меня. Слава Богу! Я привіз вам вітання від багатостраждальної України, від дітей Божих, від нашого братерства. Цими днями говорив з нашим єпископом Михайлом Степановичем. Прийміть вітання і будьте благословенні від нашої Рівненської області, від церкви Святої Трійці міста Рівного. Дуже вдячний вам за вашу підтримку народу Божого і взагалі українського народу, молитвами вашими. І всім, що ви чините, хай Бог благословляє вас і воздає. Коли ми разом, коли ми в любові Божій, то перемога є за нами. Тому що Бог є переможець і у Бога поразок ніколи немає. Слава Богові! Він дозволив мені бути сьогодні серед вас, і я вдячний Богові. То є радісно мати спілкування з Божим народом, слухати Господнє Слово, слухати, як молоді люди проповідують, як молоді люди навчають старших бути слухняними Богу. Уявляєте? Значить, самі слухняні,
служителям церкви, батькам, Господу. Благовінні ведуть служіння, і вірші розповідають, і співають гарно, і проповідують, щоб народ Божий був в богобійності і свято жив. Приємно, будьте благословенні, хай Бог дасть вам мудро жити все своє життя. Дійсно, ми маємо війну в Україні, я хвилину, дві-три, чуть-чуть. І то є просто таке, знаєте, як зненацька, і в голову не вкладається, як кажуть люди, як воно таке й могло статися. Але що є, то є, і стараємося, щоб допомогти тим, хто біду має, хто ближче до біди. Воно, знаєте, із Сполучених Штатів дивиться на проблему нашу. Це больно серцю, бо і родина там залишилася у вас, і близькі, і друзі, і ви молитеся і допомагаєте. Коли ми живемо в Україні, трошки воно по-інакшому виглядає. Знаєте, коли забирають наших синів на війну, коли домовини приходять із спокійниками, то трошки по-інакшому виглядає. Хто живе на Донбасі, тому ще інакше воно стоїть. А хто взагалі там в зоні АТО, де війна, то взагалі. Навіть люди вмирають із голоду, то факти нашого життя українського. Я про Донбас, про там, де війна відбувається. Приїжджав один браток, каже, ви знаєте, не просто пастор церкви, каже, наша церква невелика, але одного разу під час служіння прийшла група людей з зброєю, і викликали мене, пастора, такий Петро, брат, молодий чоловік. І каже, я вийшов до їх, стоять. Дивлюся, керівник тієї групи, однокласник, уявляєте, однокласник попався. І він каже до мене з автоматом, каже, Петро, ти пастор? Кажу, ну, ай, ладно, іди назад. О, Бог таке чудо вчинив в той момент. Приїжджає один пастор баптистської церкви, каже, було 1700 членів, зараз 700 залишилося. Роз'їхалися, хто куди? Роз'їхалися. І каже, я чув, що ви багато допомоги надаєте нашому Донбасу, я просто приїхав на Рівненщину попросити у вас допомоги, тому що люди справді тяжко страждають. Факти нашого життя і... Ми, наше обласне об'єднання працює, ну так, ближче з Волинським об'єднанням, і наше обласне об'єднання зібрало і завезло на Донбас приблизно 1400 тонн продуктів. Це десь 60 траків. І кожного тижня відправляється 25 тонн. Кожного тижня 25 тонн. Я дзвонив на Волинь вчора моєму другу, він каже, тільки що приїхав з Донбаса, знову вантажимо автомобіль 25 тонн туди. Збираємо, стараємося. Зараз не вельми і картоплю повезеш, бо мінусова температура, але те, що не мерзне, збираємо і веземо. Потрібно і машину заправити, того самого трака. І більше мільйона гривень вже ми зібрали, щоб забезпечити пальним і шоферам щось дати. І туди щось завезти, щоб там ще закупити. Тому що люди не тільки їжі не мають, а навіть і води немає. Закупляємо воду там на місці і роздаємо людям. Завозимо в наші церкви, вони роздають незалежно від конфесій, незалежно від національності. Люди, буває, в підвалах ховаються, навіть з нашого села, маленьке село. Колись туди виїхала одна жіночка, в старості своїй вона там заховалася із старими людьми від війни і померла з голоду. Ось такі речі. Я не для того, щоб ви розчулилися. Це є факти нашого життя. І нам там жити. Я через місяць часу, 4 числа, повертаюся на Україну. Хто бажає зі мною їхати, маєте можливість. Запрошую. Навіть на Донбас разом поїдемо. Я раз був на Донбасі, возив гуманітарну допомогу. І, знаєте, вигружали ми вантажі в місті Щастя. Гарна назва. Щастя. Місто Щастя. І як пушка якась біля нас недалечко, як стукнула, як грянула два рази двойними залпами. Ми за ухо схватилися, кажемо, що то таке? Невже вже тут усе? Кажуть, коли крепко стрелило, то не переживайте, то туди летить.
Але коли там тихенько стрелило, то може тут упасти. Отаке робиться. Наші браття це повернулися. Володимир Бричка, Ростислав Боришкевич і Олександр Коток. Каже, ми попали, що танкова часть танкова йде на танкову часть. Танки на танки. Як то Великою Отечественною. І каже, і ми там попали своєю гуманітаркою, так сказати, і з допомогою. Я кажу, Ростик, я вже маю інформацію, як ти другий вскочив у БТР, щоб спастися. Він каже, був би ти там, ти перший вскочив би. Як побачиш, як воно наяву стріляє і прямо на тебе, і там розбору немає. Одного разу ми проїжджали там, де блокпост, один, другий, і ми щось взяли в такі спецпакети, продуктові, гігієнічні, щоб солдатам щось дати. Де на початку блокпосту кажу, що ми хочемо вам допомогти. Він каже, давайте. І я вийшов з машини, а він каже, взагалі-то їдьте на ту сторону, де вигоревши пожежі, і там є наш блокпост, там вивантажите. І ці машини поїхали, я йду за ними пожарищем. Виходить з боку чоловік з автоматом, і на мене каже, мужчина, ви куди? Кажу, там мої машини поїхали, треба там мені будь, хочемо вам щось допомогти. Мужчина, назад! І на мене автомата наставив. Ой, кажу, хлопче, все одно туди піду, як хочу. Думаю, стрелить, не стрелить. Ну, отакі речі. І там, я думаю, що там великого звіту немає. Скільки забили, скільки не забили. Живий хтось, не живий. Війна йде, війна йде. Тому хай Бог благословляє вас і у ваших посильних допомогах нашій Україні. Молімося, стараємося, ревнуємо, чуємо, знаємо про ваші жертви в молитвах і в постах. Пам'ятаю, що це було і по Америці, і є щирі молитви за наш український край. Хай Бог веде вас і благословляє. Моє бажання – Словом Божим поділитися. І дуже хочеться, щоб ви запам'ятали, що буде читатися і що буде проповідуватися. Бо нам так тяжко пам'ятати. Вже те, що в неділю читалося, вже геть все позабували. Навіть те, що переді мною, ще дещо плаває в голові, можемо трохи зловити, а вийдемо за двері, то й не знаючи, половимо. Ну, такі ми слухачі, всі ми похожі. І тому дуже хочеться, щоб почули. Я вже не буду казати, що там перший проповідник проповідував, а що другий. Ну, в крайньому випадку, копайте, рви за рвами. Що це таке, а? Ви знаєте, що це таке? Ну, хотіли б, щоб копали все-таки, щоб молилися, щоб старалися, ревнували, чули, співали, славили Бога, рви, щоб копалися, щоб Боже ім'я славилося, а ми духовно зростали. Бо ж так, знаєте, прийшли, послухали, ну, молодь, ну, співала гарно, та трошки так, той трошки так, а ті трошки так, і свої, ми такі внесли корективи в домашній бесіді і на тому далі. А що співалося? А як нам далі жити? Тому дуже хотілося б, щоб ми почули, що Бог говорить нашим серцям. Для того ми і збираємося, щоб Бога прославить, спільноту братерську мати, щоб навчання одержати дійсності, щоб сильнішими стали. І щоб нам знати, що робити, хто ми є. В неділю було у вас переломлення? Да? І я думаю, що перед неділею у вас об'являлося, пост об'являли, да? Все як книжка пише. Яка книжка, не знаю, но за освячення молилися, уявляєте? В нас теж таке так само, геть так само все. І ми похожі в цих питаннях, і правильно робимо. Але я трошки хочу так чуть-чуть сказати, дивіться. Четвер, п'ятниця у нас, середа, піст, молитва, молимось до недільного дня. Пройшло переломлення, і от щоб пресвітер об'явив неділю. Браття і сестри, завтра у нас понеділок, молитва за освячення з постом. Після переломлення. Ну таке, мабуть, не буває. Вже після переломлення можна розслабитися. Ну я спеціально так кажу, щоб ми тверезими були, щоб розсудливими були. Можна розслабитися в понеділок після переломлення? Не можна розслабитися. Не в вівторок, не в середу, не цілий тиждень, не цілий місяць. Ми маємо пильнувати щоденно. Дуже хотілося б, щоб ми думали. Взагалі-то кажуть в народі, що 5% людей думають. 15% думають, що думають.
А каже, а 80 ніяк не хочуть думати. Не думали майже, не думають майже і не думають думати. Але задача проповідника – заставить людей думати. О, да. Через те проповідник має перше думати, щоб люди думали. Ось воно так. Тому ми провели служіння недільного дня, молитва за освячення і переломлення. Пік нашої духовності. І далі, дай Боже, перебувати на тому піку. Завжди, кожного дня. Про це хай Бог дасть нам побесідувати в нашій короткій промові. Хай Бог благословить. Читаю Слово Боже як привітання і на життя нам, послання до Галатів апостола Павла з першого розділу, 3, 4, 5 вірші. До Галатів послання 1, 3, 5. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого, і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. Слава Богові! Прекрасно! За наші гріхи дав самого себе. То часто повторюється в наших церквах, проповідях. І то правда, що в Отця Небесного вищої ціни не знайшлося, як віддати однородженого свого сина на смерть, щоб ми жили. Благословен наш Бог, благословен наш Бог. Ми часом навіть не уявляємо, яке нам щастя Бог дарував. Як Бог нас ощасливив. Ви чуєте мене? Ми навіть не уявляємо, як Бог нас ощасливив. Ми так звикли, ми читаємо у Біблії, читаємо, Ісус воскресив когось, воскресив дівча, Ісус Христос. Ми так звикли, воскресив, то воскресив, ми це знаємо, ми читаємо, ми віримо навіть. Хай буде, хай буде. Ісцілив Господь багатьох, нормою для нас стало. Уявляєте? Так ми звикли до Євангелія. Нас навіть не дивує, що ми спасенні. Не дивує. Нормально живемо. Так, як щодня. Хоч би що. О, якби, знаєте, воно однаково має бути, що тоді Господь воскресив дівчину, да, чи сина вдови Наїнської, і так само зараз несуть покійника, і раптом до цвинтаря підходять, а він скочив, встав з гроба, з домовини. Уявляєте? Уявляєте? Воскрес покійник. Не уявляєте? Я теж. О, поможи, Господи, мудрість мати. Якби воскрес покійник у наш час, він був би героєм нашого суспільства, героєм наших церков. Він би їздив би із штата в штат, з церкви в церкву, і свідкував би, я був мертвий і воскрес. А ми так звично, Христос Ісус воскресив покійника, ну і хай живе. Нам так в норму стало. Ми такі вже просто, щиро, забезпечено, і навіть не, да, не оживає наш розум, наш дух в тому, що Господь велично звершив. Слава Богові, над нами велично звершив. Ми покаялися. Він віддав самого себе за гріхи наші. То є благословення. Він звільнив нас від гріха, від влади сатани, від безбожного світу, від страху смерти, від засудження за гріхи. Він дав нам свободу. І ми стали Божими дітьми. Слава Богові! Божими дітьми, уявляєте? Не уявляємо. Уявляємо. Дай Боже, щоб уявляли. І були вдячними на кожному місці життя за те, що Бог зробив для нас, що дав нам, то дійсно благословенно. Біблія про це багато пише, що Бог звершив чудо над нами, і ми стали новими людьми, ми стали Божими дітьми. Хай славиться Господь. Дійсно, кожен день нашого життя – це хай буде віддачею для Господа. Бог бажає провадити нас. Отже, Бог нас звільнив. Що далі робить? Молитва за освячення. Знаєте, ми просимо Бога, щоб Бог нас освятив. А Бог каже, освятіться. Да, ми Бога просимо. Часом, знаєте, у нас таке буває. Я пам'ятаю в одній церкві, в нас у Рівненській області, маленька церква, успіху нема, особливо так. І навіть членство так стоїть на 25 членах, і так довгі роки. І той брат-служитель, ну, знаєте, нам треба самим іти до людей, щоб проповідувати Євангеліє. Ідіть по цілому світу, Біблія каже.
самим іти до людей. А брат молиться, той просвітер церкви, каже: «Дух Святий, пройди по селу!» Дух Святий каже: «Ти пройди по селу». Да, а ми Духа Святого посилаємо: «Пройди по селу». Ось таке буває. І ми молимо: «Боже, освяти!» Ми за освячення молимо. Бог каже: «Освятіться! Діти мої, я вас люблю, освятіться, будь ласка, покайтеся в гріхах, приведіть в порядок своє життя». Браті і сестри, ви чуєте, що Бог хоче від нас? Бог хоче, щоб ми освячувалися. Бог завжди свою волю в добро для нас повертає і хоче благословляти нас. І Він тільки тоді може нас благословити, коли ми даємо Йому змогу нас благословити. Бог бажає нашої свободи, свободи в Святому Дусі, свободи від беззаконня, да, це одна сторона. Ми знаємо заповіді Господні. О, ми знаємо, що не можна робити. Не можна, не можна, не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не заздри. О, і так звані наші гріхи, за які навіть на замечання не беруть і не вилучають. В лапках такі українські, російські, християнські навіть в лапках гріхи, заздрість. Ну, є таке слово російське, воно без перекладу йде. Сплетні, без перекладу воно йде. Да, є такі слова, просто аж звичні для нас. І тому Господь наставляє: покайтеся, сміріться, освятіться. Ми маємо це робити. Отже, ми освятилися. Ви знаєте, є люди, які... Ну, я, Господи, каюся, прости мене, і такими хорошенькими стають... Я почекаю, поки ви подивитесь туди. Добре. Тепер далі слухаємо. Хорошенькими стають такими, і не чіпайте нас, я освячуюся. Навіть на собрання дехто не хоче ходити, каже, що я освячуюсь вдома, бо там стільки людей, вони всякі є. Я лучше вдома тихенько освячуюся. Нікому нічого не поможу, бо я освячуюся. От. Освячення – це відокремлення від чогось, від когось і для чогось, для когось. Да, від гріха ми звільнилися. Одного разу я був в Ешвілі, і мені таку екскурсію зробили. Там є такий величезний готель із таких величезних каменів, може, хто був коли. Там десь 509 таких кімнат готельних номерів. І на одному камені написана така фраза, афоризм. На одному камені, ви знаєте, там написано: «Не будь просто добрий, а будь добрий для чогось, для когось». Бо є люди такі, знаєте, добрі, святі, вони нікому нічого не винні, і вони і не хочуть будь-кому щось винні. А апостол Павло каже, що да, дійсно, але... Взаємна любов, Павло каже, ставить високо. Взаємна любов – це жертва для ближнього. А тут і ми і в цьому нікому нічого не винні. Так освячуємося. Будь добрий для когось, для чогось. Оце конкретно. Яків пише в своєму посланні: хто розуміє чинити добро і не робить, тому гріх. О, наше освячення від гріха – це не кінцева зупинка. О, виявляється, що коли ми освятилися від гріха, звільнилися, нам треба щось робити. Коли явився Господь Саулу, то друге питання, яке він задав – «Що повеліш мені ділати?» Чуєте? «Що повеліш мені ділати?» Оце освячення. Покаятися в гріхах – це одне. О, на місці Саула можна було б тако сказати. Так, ну, явився Ісус. «Ісусе, я йду додому і більш твоєї церкви гонить не буду. Все, я покаявся і освячуюся. Іду додому і більш твоєї церкви гонить не буду. Я новий Савл, я Павло вже стаю». Але ні, він каже: «Що повеліш мені ділати?» Оце воно. І ми маємо перебувати активними в праці. Все, що може рука твоя, читали таке? Все, що може рука твоя по силі, роби. Так Біблія каже, так слово, Екклесіаст пише. Для нас, для життя, і ми маємо бути активними в праці. Я хочу звернути увагу вашу на 5 пунктів нашого активного життя. Можливо, там невеликі подвиги, ні, подвиги, я скажу вам. 5 пунктів. Через те показую долоню з 5 пальцями, щоб ви не забули.
запам'ятайте долоню Боришкевича. Ні, на що. 5 пунктів запам'ятайте. Я вам спеціально так кажу, щоб воно з вами в дорогу залишилося. Сьогодні брат каже, я пам'ятаю вашу проповідь в Сакраменто колись. Кажу, нагадай, ну хоч я, бо я забув, а ти пам'ятаєш. І він нагадав такі 2 приклади, справді, в вихованні молоді. Він нагадав 2 приклади, каже, я пам'ятаю, як говорив, що в нас в селі Колодинка біля Рівного, дядько Антон, їхав кіньми, і одна коняка стара, і така гарненько біжить, а друга коняка молоденька, лошачок такий. І він їх зв'язав разом, і вони їдуть. І один кінь так рівненько біжить старий, а молодий брикає вліво-вправо, вліво, то поскочить, то в сторону. О, думаю, не буде діла. Кажу, дядько Антон, що то значить? Хай учиться у старого, як правильно воза тянуть. І він поскакав, той лошак поскакав. Я через пару, може, з тиждень часу, бачу, знов Антон їде возом. О, вже молодий лошак гарненько коло старого. Виховний процес молодих людей. Вчиться у старших. Не помилитися, вчиться, нормально буде. Однозначно. Там інший приклад був. Да, дійсно, то дуже відповідально, коли воно розумно, по-євангельськи, і Бог благословляє. Отже, пункт 1, запам'ятайте. Молитва. О, то це скільки проповідей вже було в наших церквах про молитву. Хіба вже можна не молитися, скільки почуть? Да взагалі ми знаємо на пам'ять, без перестанку моліться. То правда, браті і сестри? Без перестанку моліться. Але прекрасно. Ви знаєте, якщо ми когось любимо, то ми хочемо бути разом із тою особою. Я пам'ятаю, як нашу дочку засватали, вона, може, я згадував колись в іншій церкві, як нашу дочку засватали, а жених американець. Ну, таке буває, знаєте. І 7 місяців вони не бачилися. Вона в Україні, він в Кентаках. Але бачу, щось наша Ірина мобільника біля уха все весь час, мобільника біля уха. Кажу, Іра, ти з ким? А вона каже, ай, тату, що не знаєте? О, знаю, знаю. А ось воно що. Браті і сестри, якщо ми Господа любимо, Бога, нашого Спасителя, нам хочеться бути разом із Ним. Ми йдемо і молимося, їдемо і молимося. На серці радість, Господи, Ти зі мною, я дякую Тобі, Ти мій Бог. О, дійсно, то велично. Бог звернув увагу на нас і дав нам спасіння, а на серці вдячність. Я нова людина, я дитя Боже. І я постійно в єднанні з моїм Богом, без перестанку моліться. О, прекрасно, радість на серці. Я пам'ятаю, як мені було пророцтво одного разу, коли благословляє, коли йдуть твої діти до школи чи на роботу, благослови їх молитвою. Коли сідаєш за кермо автомобіля, взагалі-то я ніколи в юності не думав, що я автомобіля буду мати. Я думав, мотоцикла куплю і на чергу на квартиру получу. А більше, Бог дав більше. Я сідаю за кермо, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую за життя, за спасіння, дякую Тобі, Боже мій. Браті і сестри, якщо із цього вечора ми хоч трошки винесемо користь для свого духовного життя і хоч трошки поміняємося, вважатиму, що проповіді наші досягли в цей вечір цілі наших сердець. Хай Бог благословить. Молиться, дійсно молиться. З благоговінням молиться. Він Бог всемогутній. Ми просто люди у нашій немочі. І Він нас любить, уявляєте? А ми Його. Яка наша молитва? Я часто згадую, як один брат із Полісся каже, в мене величезна проблема, кримінальна справа. І я хочу разом з вами піти до генерала міліції нашої області. Я кажу, пішли. Ми домовилися якось там через стражі, через начальство. І ми заходимо. І я думав, як же ж цей простий брат з Полісся буде вести себе? Тож до генерала йдемо. А він розумна людина. Він ще з доми понаписував, що має говорити. 5 пунктів чи 6 пунктів. І ми зайшли до генерала, він відкриває свою бумажку. І каже, а на що ви писали? Хе-хе, до генерала забудеш все, що думав.
І тут треба пункт за пунктом. Да, Степанський він, між іншим. Пункт за пунктом. І він з тієї бумажки, да, ну, може, не все з бумажки, але собі підглядав, що воно було розумно, правильно. Ну, знаєте, під час свободи можна й до генералісімуса йти, трошки простіше. Але під час Совєтського Союзу простий воєнком нас визве, і вже коліна трясуться. І підходиш під двері кабінету воєнкома, а ще як КГБ, то вообще. І аритмія на серце нападає. Десь не туди воно стукать починає. Оце життя. А перед Богом ми собі дозволяємо. Пані братство. Знаєте, я спеціально говорю. Може, перебільшую деякі речі, а може, й переменшую. І коли ми схиляємось молитися, ми стали на коліна, відчитали молитву Богові вранці і ввечері, якщо ще відчитали. А то й подумали, ще на собрання прийшов, що я вже ж молився сьогодні цілий вечір, ще буду молитися. Але вже профсоюз. Ну, таке в нас якось воно вже виходить. Ми схилилися перед Богом на коліна, уявляєте? Перед Богом на коліна, перед Богом схилилися молитися. Непросто. Я часом так спеціально кажу, може, і казав, коли у вас, бо цей момент у мене в серці особливий момент. І кажу, коли ми схилили коліна, і чуємо, як сусід з двору виїхав машиною. Під час молитви почули. Почули, мобільник зазвонив, десь там залишили ми. Все почули. Почули, да, глянули, на столі трошки пилу, можливо, да, треба влажну уборку робити, подумали. Ми, і взагалі молитва у нас спішна, бо в нас 3 хвилини осталось до куди там, їхати на роботу. І в нас на все хватає часу, на молитву або вранці ми спішимо, або ввечері втомлені крепко. І в нас не получається вже. А під час собрання, обща молитва, то вже можна заховатися за спини когось. Хай будемо разом якось трохи молити. Господи, поможи нам. Ми схиляємося перед всемогутнім Богом. Ми предстаємо перед ним. О, це відповідальність. І Бог бажає слухати нашу молитву. І тому зосереджуємося. І каже один проповідник, і я тако, каже, розслаблений стояв, планував, мечтав, а потім отямився і кажу, ох, це ж я ж молюся. І почав думати, що я говорю до Бога. І коли я став молитися, по-справжньому думати, я відчув, як Господь тут і чує мене. І відповідати починає. Каже, у мене сльози вийшли з страху перед Богом. Я розплавився. Серце стало молитися, сповнився Духом Святим. Забув, що спішив навіть. Ось воно життя. Перший пункт молитва. Не забудьмо. Щиро, без перестанку, завжди молімося. Ми любимо Бога і бажаємо з ним разом бути. І Бог бажає нас благословляти. Другий пункт. Дослідження Божого Слова. Не забудьте, другий пункт, дослідження Божого Слова. Взагалі в Біблії є чимало виразів, висловів, таких як «дослідіть написання», слова Ісуса, «блажен читаючий», «внікай в себя і учення, займайся цим постоянно», «да не отходить вся книга закона от уст твоїх, но поучайся в ній день і ніч». І такі, знаєте, «дослідіть написання». О, це відповідально. Кожен день. Сьогодні у нас який день? Середа, да? Я запитаю вас, хто сьогодні хоч главу прочитав? Є, ну, є такі люди. Я не заставляю рук піднімати, бачу, почали підніматися. Дякую, хай вас Бог благословить. Но не завжди у нас получається завжди, тільки ми не завжди пильнуємо. І ми не завжди ревностні в цій справі. Другий пункт, дослідіть написання. О, це Господь бажає цього. Він так сказав. Молитва, дослідження Господнього Слова. Оце я про освячення наше, браття і сестри. Це я після недільного дня. Ми в неділю освятилися, а в середу Бог говорить, що ж нам робить? І Бог каже, без перестанку моліться, дослідіть написання. Пункт 3. Спілкування одне з одним. І не тільки в собранні святих, а просто спілкування одне з одним. Мені хочеться бути із Божим народом, з Божими дітьми, молодь між собою, молодожони між собою, старші, проповідники, служителя общаються, хочеться. Ви знаєте, колись я почув таку фразу, таку історію, що в Америці
щоб піти в гості до когось, треба заздалегідь домовитися за тиждень часу. Бо на Україні, так знаєте, до певного часу було попроще. Прийшов до Івана і до Каті, якщо схотіли там чаю поставити, то поставили, а ні, то й так добре. І побесідували цілий вечір, забули про все. І такі сиділки, знаєте, і про Божі діла, і про Слово Боже, і про хазяйські речі. Суть в спілкуванні. Сьогодні вже й на Україні треба домовитися на третій день, на п'ятий день. І коли йдуть гості, навіть самі прості гості, то господарі мають три магазини оббігати і приготовитися крепко. От тоді вже можна зустрічати гостей. І в таких випадках зазвичай кажуть, лучше не приймати таких гостей, бо проблем повно. І так, знаєте, сатані вдалося нам якусь манію величия, чи навпаки лень пустить нам, щоб ніяких гостей не було, і так легше прожити. Не легше. О, не легше. Чим більше Божі діти спілкуються між собою, тим краще єднання і любов, тим краще християнське життя. І Бог бажає благословляти. Подумаємо над цими речами. Хтось сказав навіть сьогодні, хочеш іметь друзей, будь дружелюбним. Серце широке, серце розширене, серце з любов'ю сповнене. І тоді, каже, будь попроще, і к тобі потягнуться. Ото правда. І тому Бог бажає, щоб ми спілкувалися. Взагалі, учні Христа, Біблія каже, першоапостольська церква перебували, як там, в науці апостольській, в спільноті братерській, переломленні хліба і молитвах, в спільноті брательській. Прекрасно, на початку дій апостолів про це пишеться, про першу церкву. Пункт 4. Пункт 4. Я люблю проповідувати Євангелію. Проповідь Євангелія іншим людям. О, Христос в останніх словах, передостанніх словах про це говорив всім людям. Марко, пам'ятаєте, євангеліст описав, проповідуйте Євангеліє всьому тваринню. Матвій описав, ідіть і навчіть всі народи. Коли Христос возносився, прямо сказав перший розділ дії святих апостолів, не ваша справа знати час та добу, який Отець поклав в своїй владі, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і свідками моїми ви будете. Ми так стараємося знати час та добу. І кажемо, там нема откровення, коли на Україні війна перестане. О, да, це ми, як про Ізраїля, учні дбали, так ми часом про штат, в якому живемо, про закони, про правила, про Україну, про Білорусь, про Росію, про політиків, про економістів, про міністрів, все ми хочемо знати. А Христос каже, не ваша справа, ваша справа, ви приймете силу, прийняли, а? І будете свідками моїми, є? Ви знаєте, коли ми проповідуємо Євангелія, жити хочеться. Я не знаю у вас умов, але я раз був в Сакраменто, колись пам'ятаю, років 15 назад. Був в Сакраменто, і я коло мерії бачив, як йшли молоді браття із Бібліями в руках. Я такого не бачив в Америці, думаю, куди то? А біля мерії там бомжів багато лежить в спальних мішках. І вони підходять до бомжа і проповідують. Дослідують, що наші слов'яні. А мені так на серці приємно, ну молодці, дякую Богу. Є такі люди, хочеться їм, і то хочеться їм, хочеться. Одного разу я прийшов на базар наш рівненський, знаєте, со списком, жінка списка написала. Є такі люди, які по городу йдуть, і їх запитають, куди йдеш, то вони кажуть, по роботі, каже, так солідніше звучить, солідно виглядає. Я то кажу, я со списком іду. Що написала жінка, те маю купити. І підходжу до жіночки, яка сметану продає. І я купляю сметану, але там сидить біля неї такий мужчина років 65, і він такий базарний, гарний, солідний дядько, і все так заграє, то до жінок, то до мужиків вже щепляється, але солідний такий, бачу, що розум його працює, тільки опустився трохи. Я купив сметани, повертаюся до нього і кажу, дядечку, я є пастир церкви, мене Бог послав сюди до вас сказати вам, що ви покаялися у ваших гріхах,
щоб ви знайшли євангельську церкву, щоб ви читали Господнє Слово, покаялися в гріхах і спасали свою душу. Бог спеціально посадив цю жінку біля вас, щоб я до вас звернувся. Покайтеся. Він злякався і каже: «Мужчина, ви все правильно сказали, нічого добавити і отняти не можна. Все правильно сказали». Ви знаєте, коли Бог нас посилає, Бог посилає. І коли ми звершимо Господню волю, на серці радість приходить. І жити хочеться, благодаттю сповнюєшся. Господь діє, Господь бажає, щоб ми проповідували. І тому цей пункт четвертий хай залишиться в наших серцях. Проповідь Євангелія іншим людям. Бо ж коли ми бачимо, що невіруючі люди точаться прірву, і ми мовчимо, що з нами робиться? Хто ми є? Браття і сестри, ми злочинці, коли ми мовчимо, що люди гинуть. Ми маємо кричати, ми маємо проповідувати. Як хочете, так мене розумієте. Моя справа – сказати волю Господню. Пункт 4 – проповідь Євангелія іншим людям. Пункт 5 – доброчинність. Доброчинність. Біблія каже про добродетельну жену, що вона відкриває долоню свою для убогого. Ну, часом ми вбогих не бачимо, а часом думаємо, що й долоня наша не така то й повна, щоб її відкривати. Казала одна сестра у нас: «Ну, якби я була багата, я всім бідним помогла б». А я її достаток знаю, да й кажу: «Сестричко, я знаю твій достаток, ти вже можеш багатьом помогти. Але нам, здається, нам би бути мільйонерами, от тоді вже ми». А мільйонер каже: «Як я маєток свій роздам, то я буду бідний, вони будуть бідні. То зовсім нічого не поможу далі. Тому я буду багатий і по чуть-чуть їм помагати, тим бідним, щоб не повмирали». Ось таке буває, буває. Хай Господь нам допоможе. В дійсності ми маємо, да, бачити нужденних і благословляти їх, чим можемо. А то каже один: «Я не сонце, всіх не обогрію», що хоч можна сказати. А є така простенька історія, зовсім простенька. Іде дівчинка по березі моря, пам'ятаєте, і бере ці морські зірочки, що після припливу, після відпливу, лежать на березі і вмирають, так сказати. І вона бере морську зірочку, тваринку, і кидає в море. Наступну і кидає. І підходить до неї дорослий, отакий розумний, в кавичках, чоловік, і каже: «Доцю, хіба ти їх всіх покидаєш? Он, дивись, на мільйони їх лежать». А вона бере слідуючий і каже: «Оцій вже помогла, оцій вже помогла. Не знаю, як там остальним, а цій вже помогла». Працюємо, браття і сестри. Хай Бог нас поблагословить, щоб в дійсності волю Божу чинити. Повторюю 5 пунктів і йдемо до молитви. Перший пункт. Якщо ви забудете, телефонуйте до мене. Схочете, знайдете мій номер телефона. Або до братів-служителів. Можливо, дехто записав навіть. Ні? Ну, думаю, що щось запам'яталося. Перший пункт. Який? Молитва. Прекрасно. Другий пункт. Дослідження Божого Слова. Третій пункт. Спілкування між собою, взагалі, у всяких масштабах, спілкування між собою. Четвертий пункт – проповідь іншим людям. Пункт п'ятий – доброчинність. Хай Господь миру і любові, і здорового розуму буде з вами і благословляє вас. Схиляємо коліна, молимося. Амінь. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Боже мій, слава тобі, Отче мій, слава тобі, слава тобі, Господь наш і Бог наш, слава тобі, Боже мій, славлю тебе, Отче, славлю тебе, Боже наш, славлю тебе. Я дякую, Боже мій, я дякую тобі, Господи, дякую тобі, Боже, дякую тобі. Хвала Ісусу, благословен наш Бог, амінь, амінь. Хвала Легаса Парабада Карабада Таймікер. О, рей, вескебере, бедегер, мене таймікер. Господь, сила, вера, мира, бодегера, бодегла, бодегал, істина, вера, мира, молігача, вескебере, бодегал, бодегал, бодегал. Хвала тобі, Боже, слава тобі, Отче мій.
слава тобі, Боже, слава, слава, слава тобі. Величаю тебе, Боже, мій, восхваляю тебе, Господи. Благословен наш Бог, алілуя, слава тобі. Славлю тебе, Господь, за твою турботу, слава тобі. Мир Бога живого, веру на мира, балігатлай, бікраманас. Хвала Ісусу, алілуя, слава, слава тобі. Боже мій, хай славиться ім'я Твоє, алілуя. Буде мене супарабада, кере мене чай, зурамене. Господь, веди нас дорогою правди. Благословляй Святим Духом, благословляй же свято. Благословляй перемагати, Боже мій. Хвалу прийми тобі, подяка, слава іменню Твоєму. Слава тобі, Отче, слава тобі. Слава тобі, Боже мій, слава тобі, Отче наш, слава тобі, благословен наш Бог, благословен Господь, хвала Лігаскопа, Равада, Керменчей, Сур, Аменен, хваління, віра, мір, амін, алілуя, слава тобі, Боже наш, слава тобі, величаємо тебе, нашого Спасителя, восхваляємо тебе, Бога нашого, слава іменню Твоєму, Отче, слава тобі, Боже наш, слава тобі, о, дякуємо за спасіння, дякуємо, Господь, за перемогу, дякуємо за благословіння жити, дякуємо за наших батьків, за нас, за наших дітей, за наших внуків. Дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі, Господь, що ти провадиш, і ми спасенні, і ми ощасливлені тобою. Ти провадиш дорогою правди, дорогою перемоги. Дякуємо тобі. Хай надалі ім'я твоє славиться у нашому житті. Я молю тебе, Боже, даруй нам любити молитися. Даруй нам, Господи, любити слово твоє. Даруй нам, Господи, любити одне одного. Даруй нам, Боже, любити людей, які не знають тебе, і проповідувати їм. Даруй нам, Господи, любити нужденних і допомагати їм. Даруй нам, Боже, тебе любити. Благослови, провадь нас, благословляй. Молю тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа, благослови цю помісну церкву, служителів помазанням твоїм, словом від тебе, силою Святого Духа, відкриттям твоїм, Отче, силою твоєю. Благослови цю церкву. Молодь, слухняністю благослови. Активністю на добре благослови. Маленьких діток благословляй. Стареньких людей благословляй. Благословляй то в середніх роках. Хай все буде для слави твоєї. Злагоджено, в єдності благословенно. Помагай і провадь. Хвалу прими за все, що даруєш наш вічний Боже. Молю тебе, Отче, разом з твоїм народом. Благослови нашу Україну. Благослови наш край. О, Господи, збережи наш край. О, хай війна перестане. Отче, поможи нашому народові. Дай мудрості владі. Господи, поможи, поможи. Умоляю тебе, постав твій захист і збережи наш народ. Поможи у всьому, Отче, і благослови. Тобі подяка. За все тебе славимо, нашого Спасителя. За все тобі подяка. Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Сідайте, браті і сестри. Ми будемо мати ще молитву за нужди народу Божого. І після того будемо роз'їжджатися. Тоді будемо з миром Божим роз'їжджатися. Так що поки не спішіть. Сьогодні Бог дарував нам це зібрання. Ми благословляємо нашого Господа, будемо дякувати Бога за те, що Бог продлеває мир в нашому краї, де ми живемо. Ви знаєте, люди, які переживають воєнні дійства, вони знають ціну миру. Наші браті, які переживали голод, вони знають ціну хліба. Наші діти часто не знають ціну хліба. Чому? Тому що ізобілія є достаток, правда? Хто переживав сильну жажду, знає ціну води. Кажеться, вода вона сьогодні така дешева, да? Стільки її є, достатньо. Але той, хто переживав жажду, знає ціну.
Я хотів би, щоб ми дійсно завжди розуміли, що ми маємо це все від нашого Господа. Бог дає нам все, абсолютно все. Маємо їжу, маємо питьо, маємо хліб в достатку, маємо одежу, маємо кров над головою, і саме головне, маємо мир над нашими головами. І сьогодні, дійсно, як брат Віктор вже розказував, на Україні, на Східній Україні, там, де немає миру, люди розуміють, хотіли б миру, але його немає. Давайте будемо дякувати, Господи, тебе дякуємо, що в спокійній атмосфері, в мирний час, спокійний час, ми можемо бути в домі молитви перед Твоїм лицем. І тому давайте будемо користуватися цим часом, завжди дорожити часом. Апостол Павло дорожав временем, тому що дні лукаві, дні обманчиві, і обманули часто людей. І при тому благоприємному часі люди неправильно користуються часом. Коли є дійсно у нас вибідний час спішити в зібрання, читати Слово Боже, молитися, дійсно провати в общенні те, про що ми сьогодні чули. Так що сьогодні час від нашого Господа. Один вірш, який я читаю, і буду читати нужди народу Божого, і будемо йти до молитви. Друге послання Петра, перший розділ і другий віршик. Благодать і мир вам да умножиться у познанні Бога і Христа, Ісуса Господа нашого. Ви чуєте, апостол Петро оставляв таке побажання для християн, для віруючих. Я оставляю сьогодні для нашої церкви таке побажання. Благодать і мир вам да умножиться в познанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Хай умножається Божа благодать і Божий мир в серцях наших, в домах наших, в церкві нашій. Ви знаєте, Божа благодать – це є цінність. Це незаслужений Божий дар, який Бог дає для нас. І благодаттю Божою ми спасені. Апостол Павел каже в Посланні до Ефесян, 2 розділ, 8 віршик, «Ібо благодаттю ви спасені, і це не от вас, Божий дар, не от дел, щоб ніхто не хвалився, ібо ми його творення, создане во Христі Ісусі на добрі діла, які Бог предназначив нам ісполняти». Чуєте, Божа благодать, вона спасительна. Ми спасені Божою благодаттю. Не заслужили цього. Не тому, що ми заробили добрими справами, що ми досягнули цього. Благодаті ми спасені, це не від нас, це Божий дар. Це незаслужений Божий дар. За це дякуємо Богу. Запам'ятайте, дорога молодь, благодать – це не є вседозволеність, як дехто думає. Ми живемо при благодаті. Що ви мене облічаєте? Що ви мені піскаєте, як мені одіватися, як мені жити, як мені ходити, що мені робити? Ми ж при благодаті Божій, дорогенькі мої. Благодать Божа навчающа нас, щоб ми, відвернувши мирські плохоті, целомудрено, праведно і благочестиво жили в нинішнім віці. Ви чуєте? Благодать навчающа, благодать спасающа. Хай Господь поможе нам цінити Божу благодаттю. І щоб вона возростала в нас, ви чуєте, возростала. Ми маємо возростати в Божій благодаті. Хай Бог допоможе нам в цьому. Це моє таке бажання. І апостол Павло в кожному посланні до християн, коли пише, в кожному посланні бажає Божої благодаті. І в кінці цього послання він каже, благодать Господа со всеми неизменно любящими Господа. Благодать Господа со всеми тими, які люблять Бога, які ходять з Господом. Бажаю таке апостол Павло. Я бажаю для нашої церкви, для всіх християн, для всіх сімей Божої благодаті. Біблія говорить, Варнава прийшов в Антіохію сейчас, побачив Божу благодать і возрадувався. І убіждав всіх держатися Господа іскренним серцем. Будемо нуждатися молитися, щоб дійсно Божа благодать являлася в собраннях наших. Щоб нам не тільки переживати, але й бачити діючу Божу благодать. В чому вона заключається? Вона многоразлічна, Біблія каже. Це многоразлічна Божа благодать. І навіть в милості Божій, які Бог являє, в чудесах Господні, це теж діє благодаті Божої. Побачив Варнава. Що він там міг побачити? Побачив, як люди спасаються, як грішники каються, як хворі отримують зцілення. Варнава побачив і возрадувався, і убіждав всіх триматися Господа щирим серцем, іскренним серцем. Давайте будемо нуждатися, щоб наше собрання діяло Божу благодать, щоб були гарячі молитви, щоб дійсно наша молодь стремилась до Господа, щоб ми всі стремились до Господа, щоб любов між нами була, взаєморозуміння було, єдність була, щоб ми стремились до общення, про яке ми сьогодні чули. Дорогенькі мої, давайте будемо, оце 5 цих пунктів, за яких говорив брат Віктор, буде в цьому підв'язатися, щоб в нас була молитва, щоб ми дійсно перебували в Слові Божому, в ученні постійно, щоб в нас було общення, щоб ми любили бути в общенні. Як казав Давид, як святим, котрий на землях дивним, к ним всі моє желання, стремління, хай так буде, щоб дійсно була любов до ближніх наших, щоб ми перебували разом з ними. Хай Бог на цьому допоможе. Щоб ми дійсно говорили людям про Христа, проповідували Слово Боже, і щоб ми були доброчинними, тобто, щоб ми робили добру справу. Не просто так жили віруючий християнин,
але не знає ні бідного, ні нуждаючого, ні хворого, який десь в госпіталі або вдома. Але будемо пам'ятати, все, що може наша рука, робімо, поки ще є час. Хай Бог допоможе нам робити добро всім, а перше всього своїм по вірі. Робити добро. Бог до цього, нас до цього призиває. Значить, в суботу, неділю, ми будемо переводити часи. Так що не забудьте переводити часи вперед на годину. Субота, неділю, переводяться часи вперед на годину. В неділю всі бажаючі, хто бажає в цьому році приймати водохрещення, ми попросимо, щоб в неділю ви були в зібранні, ми визовемо вас наперед, ви скажете своє бажання, і з єдиної середи почнеться заняття до хрещення. Так що запам'ятайте, молодь, батьки, передайте своїм дітям, поощряйте їх, щоб вони приймали святе водохрещення, вступали за з Господом і своє життя посвящали для Бога. По правді, це є дуже добре. Посвящати себе для Господа. Хоча беремо відповідальність на себе. Читаю нужди, які поступили, ми будемо йти до молитви. Дорогі брати і сестри, просимо вас, будь ласка, помоліться за сестричку Аню. Їй дуже болить желудок. Нехай Господь зніме ці тяжкі болі і зцілить її повністю. Дуже дякую за молитву, сестра Надя. Помоліться за внука. Йому нужна робота, бабушка просить. Просто допоможіть нам молитвами. Ми маємо великі нужди перед Господом. Хай милосердний Господь вступиться та вийде на поміч. А наша внучка просить подякувати Господу, що змогла успішно здати тест. Дякую, ваші друзі. Церква Ісуса Христа, помоліться за нашого сина, щоб Бог його повернув на дорогу спасіння, відкрив йому очі, щоб він прийшов в церкву. Та щиро покаюся, просять батьки. Подякуйте разом зі мною, в мене постійно боліла голова, але після хіболомення мене Бог ісцелив, слава Богу, сестра Люба. І помоліться, нуждаємося в молитовній підтримці церкви за сина, щоб Бог дав йому побіду над гріхом, батьки просять. Можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, скажіть, ми будемо мати нашу молитву. Церква, давайте ми станемо шаною, вознесемо ту гарячу молитву. Згадаємо ще раз за Україну, щоб Бог дав мир для України. І цей край буде молитися, щоб Бог послав мир в нашому краї. Молимося. О, Господь, ще раз зараз перед Тобою стоїмо, Господь. Воздосимо молитву за Тебе, Ісус. Дякую за Господь, палати і слава Тобі, Ісус. Честі і подяки Тобі вічно благословен наш Бог. Алілуя Тобі, Господь, алілуя Тобі, Ісуса даш. Алілуя тобі, Дух Святий, честі і подяки тобі вічні, благословенний наш Бог. Алілуя тобі, Господи, алілуя тобі, Дух Святий, дякую тобі, Ісус, за зібрання це, яке даровано для нас, за благословення тобі, за слово тобі, Господь, яке живе і діюче. Хвала тобі, Господи, слава тобі, Ісус, честі і подяки тобі вічні, благословенний наш Бог. Алілуя тобі, Господь, ти любиш нас, ти спас нас не по ділам нашої праведності, але по великій любві. Ти віддав життя своє за нас, Господь. Алілуя тобі, Ісус. Ти дорогу ціну заплатив за наше спасіння. Ми щиро тебе дякуємо, Господь, що ти все зробив з своєї сторони. А нам залишається тільки прийняти, Господь, вірою, Господь, це спасіння. Боже наш, поможи нам бути вірними тобі до кінця життя. Поможи нам і нашим дітям служити вірно тобі, ходити перед тобою свято. І пам'ятати, що одного разу ти прийдеш за своєю церквою. Не для того, щоб страдати, а щоб забрати своїх від землі. Поможи нам бути твоїми, Господь, бути завжди готовими. І в будь-який час, коли ти глядиш, Бог, ми чекаємо тебе, ми любимо тебе, Ісус. Благословити нас, Господь. О, благослови церкву нашу, ще більше наділи твоє благодаттю, Господь. Хай являється силою і славою твоєю в народі твоєму, Господь. Хай Дух Святий діє в обильній мірі, Господь. Умножай твою благодать, Господь, та Бог. Молодь нашу благослови, яка сьогодні приймала участь. І всю нашу молодь, Ісус, дай їм ще більше ревності, Господь, щоб вони тобі служили. Щоб свою юність посвятили для тебе на всі 100%, Господь, та Бог. Щоб страх ти божественний мали. Завжди ходили перед тобою, не просто в зібранні, перед нами, перед батьками, але ходили перед тобою, розуміючи, що ти який все знає. Все бачиш, Господь. Благословляй, Ісус, дорогий, я ще раз тебе прошу. Всі ці нужди ми несемо до тебе на руках молитві. І просто тебе, Ісус, дорогий, спасися від тих, хто відійшов від тебе. Наверни на дорогу правди, Господь, роби свою роботу. Ще раз тебе прошу, ісцеляй хворих, Господь. Хто нуждається в ісцілення, ісцели, ти є Син Бог. Хто нуждається в інших потребах, Господь, вийди на поміч. Зайди в дома, там, де нужди, де переживання, де трудності, де сльози, Господь, зайди туди і зроби роботу, Господь. Прийми подякувати тобі, дякую, Ісус, дорогий, що ти
зцілив, Господи, під час тебе було мене. Алілуя тобі, Господь. Слава тобі, Ісус, дорогі, хвала тобі. Надрій, Господь, ще раз ми тебе просимо. Україну благослови, Ісус. Пішти мир для України, Господь. Зупиніться кровопролиття, Господь, і воєнне дійство. Боже наш, і наш край тут, де ми проживаємо вже в Америці, благослови. Нам поможе бути світом і солью, і осоляти цю землю. Завжди молитися, Господь, ти шукаєш собі людей, Господь, які стали би проломіно за землю, щоб ти не поразив її прокляттям, Господи, Боже наш. О, як важливо нам, християнам, ще не ставати проломіно. Щиро молитися, гаряче молитися, Ісус, дорогі. Світом бути, Господь, дорогі, і світити для людей, і бути солью, осоляючою цю землю. Поможи нам в цьому, Господь. Брата Віктора Борошкевича, благослови, який являється, Господь, дорогі, старшим служителем в Ромовромській області, де найбільше християн, Боже наш. Поможи їм там, Господь, дорогий, Боже наш, тобі служити, Ісус, дорогий. Бачити успіх, Господь, в своєму служенні. Благослови той край, Господь, Ровенщину, Волинь нашу благослови і всю Україну. Його служення благослови і сім'ю його. Боже наш, здоров'я посилай і во всьому успіх. Всі ми нуждаємося в тобі. І тебе за це ми дякуємо, Господь. Просимо тебе, Ісус, дорогий. Благословляй, Господь, сироти вдов, утішай їх скорбі. Благословляй престарілих, одинокий, Господь, Боже Боктор. Зайди по домам, там, де біди, де скорбі, являй твій милість. На тебе надіємося ми, і тебе за це ми дякуємо. Прийми подяку за все, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа.